У наш час багато святинь українського народу повертається до тих місць, де перед ними заносили до Господа свої молитви наші предки. Цьогоріч громада села Сасів відзначає 400-літній ювілей від заснування поселення та надання Магдебурзького права. Знакова дата припадає на час військової агресії на сході України. Звернення в часи воєн та інших лихоліть до Пресвятої Богородиці, Небесної Заступниці перед її чудотворними іконами є давньою духовною традицією нашого народу. Громада поклопоталася про написання копії Сасівської ікони Божої Матері відомим іконописцем Костем Марковичем, викладачем та приват-доцентом Львівської академії мистецтв. Про це Золочів.нет розповів отець Василь Саган. В недільний ювілейний день в парафіяльному храмі Преображення Господнього відбувся чин освячення копії чудотворної ікони. Для повноти чину освячення копії сестри Василянки прибули з оригіналом чудотворної ікони. Неділю 19 липня у Сасові усі охочі мали можливість вклонитися та вшанувати Пресвяту Богородицю перед її чудотворним образом.